Свято грації та краси. Юні художні гімнастки з'їхалися до Дніпра на перший міжнародний турнір «Дніпро Diamonds Open Cup». Понад 5000 учасниць з усього світу зустрілися на одному килимі, щоб визначити, хто найкраща. За рухами витончених спортсменок спостерігала наша Дар'я Пшенична. Не тільки грація, але й емоція та ніжність. Саме це поєдналося на килимі міжнародного турніру «Дніпро Diamonds Open Cup», який дебютував у Дніпрі. Дівчатка від 6 років підкорювали суддів своєю технікою. Семирічна дніпрянка Вікторія у гімнастиці з 4 років. І хоча до змагань готувалася завзято, каже, хвилювання не має меж. Щоб все добре зробити, переживаєш, потеряєш і впадеш. Окрім міста-господаря, до Дніпра з'їхалися спортсменки з усіх куточків України, а також гімнастки з Великобританії, Ізраїлю та Лівану. Серед них і гості з Нелявіфа Галь Юзик. Я прийшла в второму класі в гімнастику, і мені там подобалось, я вже третій год. Її тренерка Лея Андрус говорить, аби дістатися турніру, знадобилися не тільки місяці підготовки. Хвилювалися через пандемію. Підготовка була дуже довгою, але дуже проблематичною. Ми не знали, випустять нас, не випустять. Що ми дійсно летимо, ми узнали за тиждень. Нам тільки сказали, що да, Ізраїль нас випускає. Звісно, готувалися все час, але постійно. Вот это проблема. На міжнародний турнір із художньої гімнастики з'їхалися понад 600 учасниць. Проводити в такій області, як наша, яка ведуча в художній гімнастиці, звісно, це просто наш долг. Зробити дітям такий праздник, такий подарунок, тому що соревнування в початку учебного року завжди великий стимул і великий толчок к тому, щоб діти почали роботу іменно в повну силу, продуктивно. Привітав учасників турніру голова постійної комісії з питань молоді та спорту облради Михайло Кошляк. За його словами, такий турнір не тільки важливий для учасників, але й має неабияку роль для міста та області. Всі міжнародні соревнования престижно проводять в місті. Всі за це борються, всі цього хочуть. А художественна гімнастика, вона в пріоритеті. Якщо є така можливість, що ми можемо приймати міжнародні соревнования, це вважається, що міст і область на дуже хорошому щиту, міжнародному рейтингу. Масштабний турнір з гімнастики пройшов за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання». Його президентка Катерина Панченко зазначила, розвиток спорту надважливий для сучасної молоді. Наш Всеукраїнський благотворительний фонд «Мироздання» багато років працює над популяризацією спорту і активного образу життя. І з кожним роком ми працюємо над тим, щоб круг наших партнерів розширювався. І в цьому році ми відкрили нову страницю – це художня гімнастика. Міжнародний турнір «Дніпро Diamonds Open Cup» триватиме ще 2 дні і завершиться в неділю 29 серпня. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».